6 чуття та репер Хас на одній сцені. Несподівано для своїх прихильників виконавці об'єдналися в тандем і готують для вас нову музичну програму. Хоч і працюють артисти в абсолютно протилежних жанрах, цього разу спеціально для львівської публіки. Вони спробують поєднати поп-рок із репом. Цікаво, правда ж? Відбудеться концерт 10 травня в нічному клубі «Пікасо», початок о 19:00.